У Кропивницькому перевіряють усі торговельні розважальні центри, супермаркети і навчальні заклади на протипожежну безпеку. Одним із перших відпрацювали чотириповерховий комплекс у середмісті, де розташований гральний центр для дітей. Рятувальники провели тренувальну евакуацію під час уявної пожежі. Як усе було, дивіться самі. Торговельно-розважальний заклад у центрі Кропивницького. Тут на чотирьох поверхах – магазини, кафе та ігровий центр для дітей. У будинку відпочивальників не більше сотні. За легендою, пожежа спалахнула у гральній кімнаті. Спрацьовує сигналізація та вмикаються гучномовці з проханням залишити територію. Адміністрація сообщає, що в приміщенні возник пожар. Просимо вас зберігати спокійствие, спуститися по лестничній клітці на перший етаж і вийти на вулицю. Далі винести людей через службовий вихід. Користуватись ліфтом під час пожежі суворо заборонено. На кожному поверсі за евакуацію людей відповідає окремий охоронець. Саме він і має ключі від аварійних виходів. У разі його відсутності двері можна розблокувати зсередини натисканням замка. Якщо в випадку аварійної ситуації чоловік підбігає і замочком сам відкриває, то охороні не треба спускатися, втрачати секунди часу і в паніці потрапити в замочну скважину. Тобто предусмотрено саме защілка. Уже за кілька хвилин під будівлю прибувають пожежні машини. Уявна пожежа ліквідована. Такі відпрацювання, акцентують рятувальники, проводять не заради штрафів, а щоб навчити персонал закладів правильно діяти та виявити слабкі місця у протипожежних заходах. Проходження сигналу і обізнаність персоналу ми ще будемо зараз додатково вивчати. Настільки охорона спроможна це робити, як вона робить. Питання ми будемо задавати і хочемо почути відповіді. Є деякі питання. А вже за кілька хвилин, за квартал від цього центру, рятувальники отримують виклик на вже реальну пожежу. Поруч з художнім музеєм горить квартира. Господарі до прибуття пожежної, мабуть, намагалися гасити самі пожежу, отримали легкі опіки, як шкіри, руки, так і верхніх дихальних шляхів. Одну із господарів квартири госпіталізовано. Наразі причини пожежі в цій квартирі встановлюють, а рятувальники нагадують, нехтувати протипожежними заходами небезпечно. Юлія Жешко, Олена Бринза та Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.